В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 16 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Російські найманці гатили із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів та кулеметів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під ворожими атаками опинилися захисники Луганського, Південного, Гнутового та Верхньоторецького. Неспокійно було і біля Богданівки, поза межами ділянки розведення. На позиціях українських армійців побував наш кореспондент Ігор Левинок. Далі його репортаж із передової. Околиці Авдіївки. Такого дня, коли тут зовсім не стріляли, українські солдати не пам'ятають. Ворог постійно вдається до провокацій, гатить зі стрілецької зброї, а днями бойовики вдарили керованою ракетою. Двоє наших бійців загинуло, троє зазнали поранень. Вдень місцевість прострілюють снайпери. Звісно, може днем якраз нормально. Сюди стріляють, щоб хтось виліз, ответку почав стріляти, і снайпер різко таке. Вони ж так і роблять. Триває виснажлива окопна війна, яку часто називають перемир'ям. Втім, прагнення до миру з боку супротивника наші бійці не помічають. Навпаки. Наблюдаємо переміщення техніки, гултехніка, техніка заводиться, переміщається. Стрілковим по нам працюють, якби дашка. А це що? Це простріли. Це вони... Може, прострілюємо, якого замітили. Тож швидким кроком, а деінде перебіжками, наближаємося до окопів. Тут просто цей бугор і є зараз зверху. Колись тут було селище дачників. Зараз навкруги апокаліптичний пейзаж. Жодної вцілілої споруди. Усе простріляне і розбомблене. Вулицями блукають безпритульні пси. Солдати в укриттях. Ворожі кулі подекуди прошивають мішки із землею та цегляні стіни. Серйозний калібр. Надало вам просвистіло. Слава Богу, обійшлось. Люди працювали, нікого не трогали. Тут почалося от це. Це Юрій. Йому 27 років. Знає цю місцевість як свої 5 пальців, бо ж родом з Авдіївки. Колись тут відпочивав, а тепер в окопі. Захищає Україну від початку війни на Донбасі. І лише іронічно посміхається, коли чує, як російські пропагандисти лякають його земляків карателями та бандерівцями. Приехал домой, оно ж опять вот это все тут свистит, летает. Ну, начал опять, поехал в военкомат. Мать говорит, что-то не то, говорит. Ты, наверное, я говорю, да, говорю, я говорю, мам, контракт подписываю. Она, ну, сынок, ну тебе виднее, говорит. У Юрія це вже третій контракт, і залишати службу він не збирається, аж поки в його рідному краї не запанує мир. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини, телеканал Інтер. Допомога не буде вічною. У Києві та Вашингтоні обговорюють необережні слова нового радника Трампа Роберта О'Брайена, які викликали занепокоєння в Україні. Що саме він сказав і чи продовжить США військову допомогу Україні, Дмитро Онопченко розкаже. В одній з найавторитетніших програм американського телебачення «Face the Nation» на CBS – розмова з Робертом О'Брайеном, новим радником з нацбезпеки, що змінив на цій посаді Джона Болтона. Ведуча порушує найактуальніші теми, запитуючи про Сирію, Туреччину і Україну. І цю відповідь якраз цитують зараз усі. Чи триватиме й далі постачання летальних озброєнь, поки Росія не припинить підтримувати сепаратистів і продовжуватиме анексію частини України? Я не буду робити припущень, що відбуватиметься далі. Сподіваюсь, що Росія і Україна порозуміються. Буде якийсь мирний договір або угода. Я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно. Але поки що ми перша адміністрація. Президент Трамп – перший президент, який відправив летальне озброєння Україні. Я думаю, це важливо. Саме ті слова «я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно» і викликали стурбованість. Більше того, російські ЗМІ подали це мало не як сигнал, що нова команда у Радбезі США взагалі може лишити Україну без військової допомоги. Що не схоже на правду, втім, все одно змусило хвилюватися. Щоб з'ясувати все із перших рук, я звернувся і до Радбезу США, і до Держдепартаменту, і до самих військових. Білий Дім поки що не прокоментував ситуацію офіційно. Втім, не під запис чиновники різного рівня звертають увагу, що слова вирвані з контексту. І що О'Брайен навпаки говорив про масштаби військової допомоги, яку Вашингтон почав надавати Києву саме за Трампа.
Військові, прояснюючи свою позицію, кажуть, зверніть увагу на заяву, яка була зроблена якраз напередодні. США ухвалили рішення допомагати Україні фінансово, надавати консультації, обладнання та персонал. Це відбувається при двох адміністраціях, і ми будемо це робити і надалі. На мою думку, важливо продовжувати допомагати Україні, підтримувати її вільний і суверенний статус. Роз'яснення Держдепартаменту США до цієї хвилини ми теж очікуємо. Проте неофіційно в дипломатичних колах кажуть, мовляв, Роберт О'Брайен нічого такого не мав на увазі. Його слова, ймовірно, були лише зворотом мови. І навпаки, таким чином він намагався наголосити на важливості врегулювання ситуації на сході України. Ну а щодо самого О'Брайена, то новий радник з нацбезпеки обіцяє серйозні зміни. Зокрема, апарат Радбезу чекає значне скорочення. Більше того, люди, які бачать те, що відбувається зсередини, кажуть, найближчим часом може відбутися повне переформатування українського напрямку в адміністрації Трампа. Таке собі перезавантаження, коли протягом 2 місяців США можуть і призначити нового посла США в Україні, відкликавши Вільяма Тейлора, коли в команді О'Брайена і у Держдепартаменті Україною опікуватимуться нові люди, коли попри всі повідомлення в пресі, що посаду Курта Волкера взагалі можуть скасувати, новий спецпредставник США з питань України таки може бути призначений. Все це відкриває для Києва величезне вікно можливостей. І почати все із чистого аркуша, і вирівняти стосунки, і отримати ще більше допомоги. Втім, у Вашингтоні кажуть, водночас це і величезна небезпека – ще більше ці стосунки зіпсувати. І якщо щось піде не так, або нова українська владна команда щось зробить не так. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Арсенал боєприпасів вилучили вибухотехніки на Вінниччині. Підозрілий рюкзак біля будинку культури села Косаківка помітив місцевий житель і одразу повідомив до поліції. У рюкзаку виявили протипіхотну міну МОН-50 скерованої дії, 3 гранати із запалами до них та близько 2000 набоїв різного калібру. Тепер правоохоронці з'ясовують походження небезпечного арсеналу та його власника. Без погоджень і попереджень 28 гектарів землі віддали в приватні руки на Рівненщині. Розділили по 2 гектари. Хто отримав землю, селяни не знають. Кажуть, роками стоять у черзі, щоб отримати бодай сотку, та відмовляють навіть атовцям. Хто дерибанить рівненські землі, з'ясовували мої колеги. Вулиця наша ще Пересопницька. Ось видно, бо це кінець вулиці. І ця вся ділянка займає територію аж до слідуючого села Новожуків. Ці 28 гектарів поля обабіч дороги між селами Старожуків та Новожуків. Зараз тут сходить озимий ріпак. За проєктом місцевої влади, ці ділянки під забудову мали отримати учасники АТО та жителі обох сіл. Це мали бути ділянки під будівництво орієнтовною площею по 15 сотих. Це можна було порядка чоловік 200-300 забезпечити житлом. На початку літа землю роздали, селяни ж дізналися про це тільки тепер. Говорять, що тут вже є власники, половину власників, ніби там 14 чоловік, їм по 2 гектара вже виділили. Це люди не місцеві. Повірте, бо того, що це ніби як продали їм. Наші місцеві не мають такої змоги навіть купити сотку землі. Селяни теж розраховували на ці землі. Купу відписок чиновників різних інстанцій назбирали і батьки учасника АТО Андрія Дмитрука. Нащо мені ці награди, що вони їм подавали, і прийшов ліготи, а ліготів нема ніяких. Просив вже дати землі, і землю відказують, відмовляють. Ще більше 100 учасників АТО стоять у черзі на землю у селі Зоря. Голова сільради каже, 28 гектарів у громади забрали незаконно. Цими землями розпоряджається Держгеокадастр. Жодного документу, жодного звернення щодо 28 гектарів до Зорянської сільської ради не надходило. У геокадастрі переконують, землю роздали правомірно. Безкоштовно її отримали 14 жителів Рівненщини. Але хто саме, не кажуть. Від нашого відділу канцелярії виходило 21.03 цього року погодження на сільську раду. Зверталися громадяни, яким, скоріше всього, що надали земельні ділянки у власність, оскільки вони є в державному реєстрі. Селяни, яким казали, що вільної землі немає, обурені. Кажуть, що ця земля вже давним-давно є продана. Продана і роздана таким людям, які взагалі на цю землю не розполагають. Про те, що землі тут цінні, місцеві жителі добре знають. Ще у 2016-му СБУ затримала на хабарі сільського голову Зорі. За даними правоохоронців, Михайло Олійник отримав 500 000 гривень за 1,5 гектара. Утім, вироку у справі немає й досі. І чоловік все ще обіймає посаду. Люди звернулися до правоохоронців і поки вирішується, чи відкривати провадження, більшу половину цих угідь уже скупило фермерське господарство. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Далі розкажемо про трирічну Ксюшу з Миколаєва. Вона вже майже півроку бореться за власне життя. Під час медичного обстеження в дівчинки виявили страшну хворобу – сплячий лейкоз. Прогнози медиків оптимістичні. Саме тепер, на ранньому етапі, дитину ще можна врятувати. Для цього необхідна складна і дорога операція за кордоном. Утім, бюджет родини вже виснажений. А де Рома, покажи? Вот Рома. Ти любиш Рому? А це Сьома. Мама – соціальний працівник, тато – будівельник. У щасливої родини Маркових троє дітей. Появу в родині наймолодшої донечки чекали всі. Та сімейну ідилію вмить зруйнував вердикт лікарів. Банальне ОРВІ произошло зимой. Після цього, ну, как бы вилічили, все нормально. Після цього вона почала бледная ходить, и постоянно у нас появляются синяки на теле. А решила ей пройти, сдать анализы, и там такое вот обнаружили. Навесні в Ксюші діагностували сплячий лейкоз. Відтоді почалися нескінченні анализи, неодноразові біопсії кісткового мозку. Дівчинку оглядали і в Україні, і навіть в Америці. У Ксені мієлодиспластичний синдром або рефрактерна цитопенія дитячого віку. Це діагноз, при якому в крові у дитини досить мало нормальних формених елементів. Тобто лейкоцитів, які захищають дитину від інфекційних захворювань, в неї мало тромбоцитів, які захищають дітей від крововиливів, тому в неї досить високий ризик розвитку крововиливів, і досить маленький рівень гемоглобіну. Місцеві лікарі як можуть підтримують здоров'я дівчинки регулярними переливаннями крові. Утім, якщо втратити сприятливий час, у дитини можуть розвинутися хронічні ускладнення. Та навіть уже зараз невелика застуда або поранення критичні, тому вже півроку дівчинка майже не виходить з дому. Щоб з ній було все добре, вона була здорова. І вона завжди жила, була красива, умна. Діагноз встановили вчасно, то шанси на порятунок є. Для повного одужання потрібне пересадження кісткового мозку. Як донор, ніхто з рідних дівчинки не підходить. Оперувати та шукати неродинних донорів необхідно за кордоном. У польській клініці погодилися провести трансплантацію. Вартість лікування майже 140 тисяч євро. Такої суми в сім'ї немає. Я знаю, мир не без добрих людей, коли вже часу зовсім не буде. Зараз воно є. Но оно с каждым днем уходит и уходит. Помогите, кто чем может. Кто может, помолитесь за нас, за Ксюшу. Кто может помочь средствами, будем очень благодарны. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаїв. Подарувати Ксюші шанс на життя може кожен із нас. Усі реквізити для переказу коштів ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. В Афінах спалахнули сутички між правоохоронцями та студентами. Молодь вийшла на демонстрацію проти закриття університету економіки та бізнесу. Спочатку йшли ходою центральними вулицями, а потім на сходах будівлі вишу розтягнули банер зі словами «Руки геть від університету». Щоб розігнати натовп, силовики застосували сльозогінний газ і петарди. У відповідь частина демонстрантів почала кидати у бік правоохоронців каміння. Майже 1000 рейсів скасували в аеропортах Чикаго через сильні снігопади. До таких заходів на литовищах вдалися після того, як внаслідок ожеледиці один з літаків при посадці в міжнародному аеропорту О'Хара викотився за межі злітно-посадкової смуги. У самому Чикаго випало вже понад 12 сантиметрів снігу, і надалі жителів штату Іллінойс чекає різке похолодання до мінус 20 градусів. Циклон накриває також інші штати на середньому заході і східному узбережжі США. Сьогодні морози дістануться Нью-Йорка і Вашингтона. Надзвичайний стан через пожежі оголосили на сході Австралії. Ліси там палають майже тиждень. Стихія забрала життя щонайменше 3 людей. Понад 150 будинків згоріли вщент. Влада залучила вертольоти, які скидають на землю так звані водяні бомби. До тимчасових притулків перебралися тисячі людей. У найбільш густонаселеному місті країни Сіднеї вівторок оголосили днем катастрофічної пожежонебезпеки. 3 кілограми кокаїну винесло водою на пляжі міста Аркашон у Франції. Два підозрілих пакунки виявили місцеві жителі і викликали поліцію. Наркотики на Атлантичному узбережжі знаходять чи не щодня. За даними поліції, за останній місяць нарахували понад 750 кілограмів порошку на майже 60 мільйонів євро.
За попередньою інформацією, ці всі наркотики перевозили на судні з Латинської Америки, але воно потрапило в шторм і затонуло. Аеропорт у Сан-Франциско узяв на роботу свинку. Тварина обіймає посаду психолога. Зокрема, заспокоює пасажирів, які бояться літати. Як минають будні нової співробітниці, дивімося далі. У неї яскравий манікюр, модне вбрання і хороші манери. Усе як у справжнього психолога. Головний обов'язок цієї гламурної свинки перед рейсами – заспокоювати пасажирів, які панічно бояться польотів. Цю красуню звуть Лілу. Її випускають до залу, де вона гуляє у фуражці пілота та в чорному костюмі з написом «Погладь мене». Наглядає за роботою ділового п'ятачка Тетяна. Свинка потрапила до неї з притулку для тварин, з якими жорстоко поводилися. Під її опікою Лілу не лише забула про пережиті стреси, а й навчилася допомагати іншим. Людям украй важливо контактувати з тваринами. Це допомагає відволікатися від рутини і долати тривогу. Особливо перед вильотом. Коли пасажири бачать Лілу, це змушує їх на мить забути про всі проблеми. Пасажири та працівники литовища швидко порозумілися з хвостатою психологинею. Нова працівниця вміє позувати для селфі, грати на іграшковому піаніно та стрибати на задніх ратицях. І робить це залюбки. Я ніколи не бачила свині в аеропорту. Вона просто зробила мій день. Це щось унікальне, дуже незвичне. Навіть не знаю, як це пояснити. Насправді це круто. У адміністрації нову працівницю хвалять. Жодних інцидентів з нею не було. Тварина перед роботою пройшла соціалізацію, спілкувалася з людьми в парках. Реакція наших пасажирів була дивовижною. Коли ми вперше завели Лілу до зали очікування, люди відразу повідкладали телефони вбік. Вони почали підходити до свинки, дуже емоційно реагували на неї. На мою думку, наше новопровадження успішне. Про це свідчать щасливі обличчя людей. Доглядачка Лілу зауважує, їй вихованці подобається працювати. Проте найбільше свинку мотивує платня. Її вона отримує у вигляді смаколиків та ласки від пасажирів. Тарас Пилипець, новини телеканал Інтер. У зоопарку Праги вперше показали пташеня рідкісного пінгвіна Гумбольта. Маля народилася 18 жовтня. Напередодні дитинча обстежили лікарі, його вага лише 400 грамів. А ось хто це, хлопчик чи дівчинка, стане відомо пізніше, тому імені пташеня поки що немає. Дорослі пінгвіни Гумбольта або перуанські у дикій природі мешкають на узбережжі Південної Америки. І на цьому у мене все. Дивіться наступний випуск новин о 12:00 з Олександром Васильченком. А я дякую вам за цей ранок і до зустрічі завтра.